Миколаївському зоопарку мешкає нільський крилан – приваблива і цікава тваринка. Вона, як і кажани, відноситься до загону рукокрилих і є їхнім найближчим родичем. В основному ми звикли до того, що люди, більшість, називають всіх летучими мишами, і от тут, біля цього вольєра, дуже часто можна слышати летучі миші, несмотря на те, що висить табличка, де все це розписано і розказано. Отличие летучих мишей от крыланов заключается в том, что летучие мыши, как правило, они все плотоядные или кровососущие. Крыланы же, они все растительноядные, ну, в основном преимущественно фруктоядные. Своєрідна зовнішність цих звірів зумовила і їх другу назву – єгипетські летючі собаки. Ну, названня отримали своє, видимо, за сходство мордочки, похожої на собачу. Літучі, зрозуміло, тому що літають. Всі знають, що кажани мають здатність до ехолокації. Натомість не у всіх криланів є подібні здібності. А от летючі собаки володіють такою унікальною рисою. Вони генерують ультразвукові сигнали язиком во время польоту і ловлять відражаючий сигнал своїми ушами. Тим самим орієнтуються і в пространстві, і ловят, может быть, ну не ловят, а ориентируются на деревьях вот при выборе пищи очень часто. Все остальные крыланы виды, они в основном дневные, и там преимущественно они ориентируются на свое зрение. Вот этот же вид ночные животные. У зоопарку для них створені особливі умови. Чередуем им день-ночь не совсем так, как он идет, ну, скажем так, за окном. То есть мы вот до обеда у них продолжается еще как бы ночь, у них, ну, для них день, они спят, то есть горит свет, посетители могут видеть спящую группу. Позже, уже после обеда, мы задаем им корма и выключаем свет. И то есть для них как бы пораньше наступает ночь, они начинают проявлять активность, начинают летать, начинают кормиться. И наши посетители могут видеть их уже, так сказать, в действии. Ця група утримується тут вже давно, понад 10 років. А про інших представників колекції Миколаївського зоопарку дізнавайтеся у наступних випусках нашої рубрики.